Ваші оплески, дорогі друзі! Давайте гучніше! Ну нарешті, нарешті ми розпочинаємо! Ну що ж, доброго дня, доброго здоров'я! Ми раді всіх вас вітати на нашому святі «Мені топ-модель виноградів 2017!» Учасниця під номером 1 Інесса Агі з Королева. Їй 5 років. Вихованка дитячого садочка «Назарет». Мріє відвідати Діснейленд та перемогти у сьогоднішньому конкурсі. Який ваш улюблений предмет є чи був є у школі? І чому? Маєш історія. Чому саме історія? По зрівнянню з іншими предметами вона ще досить цікава. Тут, я надіюсь, вчителі не сидять математики. Секцію робити. Десь на маленьку майкутий жовтий листя на землі, та й сонячним променям осмішки риця мені. О, Всевишній Боже, дякую за та за файну всю красу, та й за Варош те живу. Самі Варош – це моє місто, і у ньому мені не тісно. Самі Варош – це моє місто. Самі Варош. Вітаємо вас на святі, яке вже майже закінчилось. Прекрасні дівчата, гарні, надзвичайно гарні учасниці. Ну і, звичайно, зараз будемо вже робити підсумок. Хто з дівчат буде приймати участь в конкурсі «Міні-міс, міні-топ-модель Закарпаття», «Міні-міс, міні-топ-модель України». Хто отримує подарунки, титули від організаторів цього заходу? Отже, юна топ-модель виноградів 2017 – це Яна Філіп! Ваші бурхливі оплески, Яна Філіп! Давайте всі разом!